ми також вирішили включити і окремі сольні номери для органу. І говорячи про епоху бароко, звичайно, що ми не могли не зіграти для вас музику найвеличнішого представника цієї епохи, а саме Йоганна Себастьяна Баха. Для вас прозвучить фуга до мінор на тему «Легренці». Виконує Станіслав Калінін. Thank you.
концерту музика датського композитора, скрипаля, диригента і педагога кінця 19-го, початку 20-го століття Карла Нільсена. Карл Нільсен є одним із найбільших діячів датської культури. Він вважається основоположником сучасної датської композиторської школи. Карл Нільсен навчився грати на скрипці та трубі. Він закінчив в консерваторії Копенгагена. Довгий час він працював скрипалем у оркестрі Копенгагена, згодом став директором цього оркестру, а пізніше працював і професором Копенгагенської консерваторії. Він був надзвичайно талановитим композитором і користувався популярністю у себе на батьківщині, однак за її межами він був невідомий. Однак ми з вами живемо в такі прекрасні часи, часи, коли дуже багато музики відкривається тих композиторів, які незаслужені були забуті, або ж їхня творчість не так була популярна в інших країнах, тому музика саме цього композитора і звучить, і продовжує звучати у більшості залів вже інших країн, а не тільки Данії. Отже, ми з вами слухаємо Карла Нільсена, його романс та гумореску. Виконують Вікторія Карєлова та Станіслав Калінін.